Наша зброя – це правда. Марафон «Єдині новини» підхоплює ICTV. Тільки перевірена інформація. Переконливі факти. Як це було, дивимось далі. «Єдині новини» в центрі подій. 10 в Україні. Головні новини від журналістів ICTV та СТБ. Мої вітання. 88 боєзіткнень відбулося на фронті цієї доби, повідомили у Генеральному штабі Збройних сил. Найгарячіше зараз на Лиманському, Куп'янському, Покровському та Курахівському напрямках. Зокрема, противник 15 разів атакував наші позиції на Куп'янському відтинку. Ще 10 боїв тривають. Росіяни намагаються просунутися на Лиманській ділянці. Наші захисники відбивають 11 атак ворога. Напружена ситуація на Покровському напрямку. Там відбито 12 штурмів загарбників. На Краматорському відтинку фронту росіяни активно використовують авіацію, б'ють некерованими авіаракетами по району Часового Яру. Тим часом майже 20 атак відбулося на Курахівському напрямку. Наразі ще точаться бої на 8 локаціях. І про ситуацію на Покровському напрямку спеціальний репортаж нашої воєнної кореспондентки Марії Малєвської. Заряджай, по готовності огонь! Ранок на Покровському фронті спекотний. Від п'ятої ранку росіяни лізуть і лізуть малими піхотними групами по 5-10 чоловік. Готово, постріл! Це італійська гаубиця «Мелара». Такі на фронті побачиш нечасто. Артилеристи «Карадаго», коли побачили, теж здивувалися. Раніше ж, бо працювали значно більшим калібром. Де ми нагрішили, де ми не так. Зачем нас Мерседеса на Жигуль садити? А цей Жигуль оказався доволі видержаний. І ми самі не чекали. На тих же заряджай! По готовності огонь! Командиром гармати у них Іван на псевдо Мічман. Андрюш, що там? Готов, постріл! Точку попали. Попали? Ні. Прям. Без характеристики. Куди треба? З другого пострілу? З першого. З першого? Да. По опиту вже. Мічман командує відбій і в укриття. Поки тихо, розпитуємо про позивний. З 95 по 99 я служив на Северному флоті. На тяжело-атомному ракетному крейсері «Адмірал Нахімов». На Нахімові Іван теж був артилеристом. Звиклий до найбільших калібрів та відстаней до 700 кілометрів. Свою нинішню маленьку гаубицю «Мелару» теж нахвалює. Дуже-дуже точно. У нас, виходить, буває зі другого разу, без коректировки навіть буває. Або буває на другий-третій постріл ми... Як говориться, білки в глаз, або сіпер в глаз. Ось уже і відеозвіт від аеророзвідки з підтвердженням влучили щойно точно в ціль. Штурмові дії відбуваються щоранку. Щоранку і на протязі всього дня. Десь о 5-й ранку ми вже розпочинаємо свою роботу. Чим сьогоднішній ранішній штурм закінчився у вас? Добою. Інтерв'ю з 22-річним Данилом. Він рік, як після Академії Нацгвардії, перервала команда добою. Заряджай! Готов, огонь! Є, готов. Готов, постріл! Постріл! Готов, постріл! Я так розумію, що противник намагається знайти слабке місце, щоб пройти далі. Тобто промацує? Так. Він бере, просто-напросто шукає той фланг, який де більш... просаджений, щоб на ньому більше дати сил і пройти далі. Готов, постріл! У них багато людей, якщо це людьми назвати. Просто за рахунок живої сили їх дуже багато. І вони прут. Вони їх розбиваємо. У нас комдив, коли приїхав, ми місяць тут пробили. Я говорю, я за рік менше набив, ніж тут за місяць їх. Он сказал, за два ты меньше набил, что здесь за месяц. Мы их здесь ну, очень много положили. Пострел! Пострел! Все, армада в укрытие. Мария Малевская, Олександр Бринза, Ігор Серебріян. Факти. ICTV. Єдині новини.
На Херсон росіяни зранку скинули 4 керовані авіабомби. Поранено 20 людей у центрі міста, серед них діти. Херсон під обстрілами постійно, причому росіяни щоразу ніби пробивають дно. Нині вдруге поцілили школу, яка вже була їхньою мішенню. Постраждали і навколишні будинки. Про наслідки сьогоднішнього терору – наш наступний репортаж. Тихо. Все спокійно. Ужас. Ця жінка прийшла дивитися, що сталося з її помешканням. Боже. Росіяни обстріляли Херсон о 10:30 ранку, у час, коли містяни намагалися переробити усі свої справи. Чотирикаби скинули на відносно тихий житловий масив Таврійський і на прибережні квартали центрального району. Люди шоковані. Ви були вдома, пошкодження, які у вас будинку? Все повністю, квартири немає. Чого? Нічого немає цілого. Ні дверей, ні вікон. Дані про кількість поранених упродовж дня зростали щогодини. Станом на 15-ту їх уже 20-ро, а у громаді 25 і один загиблий. Постраждали переважно жінки, одна із багатоповерхівок загорілася. Двоє людей, повідомили рятувальники, були заблоковані у квартирі. Тут і направо, оце і справа дом. Поранені двоє дітей 3 та 4 років. До сих пор ще трусять. У цієї жінки троє дітей під час обстрілів. Усі були вдома. Різко прозвучав мощний взрив. Спочатку один прильот, почав виносити повністю всі окна. Прозвучав другий взрив. Нині вони у дитячій обласній лікарні. Діти отримали міновибухову травму, скалкове поранення нижніх кінцівок, стан дітей середнього ступеню важкості, лікарі надають необхідну медичну допомогу. Поліція підрахувала пошкоджені 14 багатоповерхівок, дитсадок, 5 автівок. Фактично знищена школа, у якій, за інформацією фактів, збиралися із часом запустити підземне навчання, і яка під ударом не вперше. Окупанти активізувалися від початку осені, каже обласна влада. Вони посилились, вони на вихідних, було там 15 людей, в тому числі і 7 лікарів швидкої, які постраждали, і 2 машини згоріли швидкої, і знову прилетіли. Тобто минулої доби 5 людей від дронів, загалом сьогодні знову 20, точніше 25, вже і одна загибла. Також росіяни поцілили автобус. Ось фото виклала міська влада, поранений водій. А на прибережну зону скинули з дрона 2 так звані пелюстки, які використовують для дистанційного мінування території. Ольга Чайко, Факти ICTV, єдині новини. У вересні росіяни зазнавали рекордних щодобових втрат від початку повномасштабного вторгнення, вважають у британській розвідці. За їхніми підрахунками, в середньому окупанти щодня втрачали по 1271 особі. Це вбитими і пораненими. Попередній рекорд зафіксували у травні, тоді йшлося про 1262 особи на добу. Зростання втрат у загарбників аналітики британського Міноборони пов'язують із розширенням за рахунок Харківської та Курської операції зони бойових дій, а також із посиленням їхньої інтенсивності вздовж лінії фронту. За прогнозами, попри наближення зими, втрати росіян будуть не нижче, ніж 1000 осіб на добу, бо Росія покладається на піхотну тактику і не веде маневреної війни, яка вимагає кращих погодних умов. Обмеження для України на удари по Росії несправедливі, аморальні та шкідливі. Київ змушений воювати із зав'язаною за спиною рукою. Так президент Естонії Аллар Каріс заявив у коментарі виданню «Політику». Каріс укотре зауважив, Росія – це агресорка, а Україна – жертва. Дозвіл завдавати ударів далекобійною зброєю по території країни-агресорки не призведе до ескалації війни, адже Північна Корея та Іран не обмежували Росію в використанні переданих ракет. Від російських ударів цією зброєю по Україні гинуть жінки і діти. Зруйновані житлові будинки та лікарні, тому президент Естонії ще раз закликав скасувати обмеження на далекобійні удари для України. Польща конституційно зобов'язана збивати ракети, що прямують на її територію, однак НАТО забороняє це робити. Про це заявив польський міністр закордонних справ Радослав Сікорський. Тож Польща та її сусіди готуються самотужки боротися із Росією, йдеться у статті видання «Таймс». Автор зазначив, Росія викликає у прикордонних країн НАТО страх, а Сполучені Штати – розчарування через свою нерішучу позицію. Варшава вже заявила про збільшення чисельності своєї армії вдвічі. Наступного року Польща витрачатиме 5% на оборону. Країна вже має третє за чисельністю збройні сили в НАТО після Сполучених Штатів і Туреччини. Почали закуповувати сучасні танки, артилерію і винищувачі, адже поляки добре усвідомлюють, що амбіції Кремля сягають далеко за межі України.
В Ізраїлі перші роковини кривавого нападу Хамасу. Рік тому по всій країні від ранку тривають жалобні церемонії. Президент Ізраїлю Іцхак Герцог розпочав день хвилини мовчання о пів на сьому ранку, коли бойовики Хамасу розстріляли людей на музичному фестивалі у кібуці Рейм. До церемонії на місці трагедії долучилися рідні та близькі жертв. Напад Хамасу торік 7 жовтня став одним із найкривавіших терактів у історії Ізраїлю. Тоді загинуло 1200 людей, ще майже 250 бойовики захопили в заручники, з них близько сотні досі залишаються в полоні. Ізраїль у відповідь розпочав військову операцію в секторі Гази. За рік бойові дії поширилися і на Ліван, адже ісламістські угруповання Хезбола приєдналося до бойовиків Хамасу і з півночі атакувало Ізраїль. Світові лідери в роковини теракту закликали всі сторони до припинення вогню. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила, ЄС стоїть з усіма невинними людьми, чиї життя були зруйновані того фатального дня. Вона закликала негайно звільнити ізраїльтян, які перебувають в полоні в Газі. Співчуття жертвам конфлікту висловив канцлер Німеччини Олаф Шольц. Президент Франції Еммануель Макрон наголосив, у світі не забувають ані про жертв нападу, ані про захоплених Хамасом заручників, ані про їхні родини. А у посольстві України в Ізраїлі заявили, кожна країна, на яку нападають, має право на самозахист і безпеку своїх громадян. Розправа 7 жовтня стала найжахливішим нападом на єврейський народ із часів Голокосту. Але ми повстали проти наших ворогів і дали відсіч. Ми змінюємо реальність безпеки в нашому регіоні заради наших дітей, нашого майбутнього, аби те, що сталося 7 жовтня, більше ніколи не повторилося. Це війна за наше існування, війна воскресіння. Так я хотів би офіційно назвати її. Наш наступний репортаж із Хорватії, яка теж свого часу пережила важку війну, втратила людей, була достатньо поруйнована і рахувала своїх біженців по всьому світу. Країна навіть вирішила фінансово простимулювати повернення хорватів додому, обіцяючи 25 тисяч євро, однак це не допомогло. Ба більше, навіть після війни з Балкан продовжили виїжджати люди в пошуках кращого життя. І це вже привід замислитися уряду українському, який теж планує повертати своїх громадян за кордон, але поки робить це непереконливо. Спеціальний репортаж Ольги Читайло. Я приїхала з сином через місяць, коли почалася війна. З Алою Мороз зустрічаємося у приватній школі Загреба. Вона тут асистент вихователя. Переїхала з Києва, роботу знайшла без проблем і вже потрохи адаптувалася. Хорвати у всьому допомагають. Загалом країна прийняла понад 28 тисяч українців. Дуже багато хорватів надавали допомогу і житлом, і з речами, і харчами. Вони говорять про війну також, що ми знаємо, як це, але ми якби тільки розраховували на свої сили. Хорвати розуміють, що таке втікати від бойових дій, бо у 90-х самі пережили війну. Наше місто постійно бомбардували, але я жив у тій частині, де було спокійніше. Ми спускалися ночами в сховища. На щастя, ніхто з моїх родичів не загинув. Коли почалася війна в Хорватії, Горану було 16. Його родина жила за 20 кілометрів від лінії фронту і вирішила нікуди не їхати. Та по всій країні переселенців було багато. Більшість тих, хто переїхав на нові локації, там і залишилися. Це стосується і тих, хто взагалі виїхав за кордон. Держава запропонувала біженцям фінансове заохочення – 25 тисяч євро. Але це не стимулювало повернення. Ситуація в Хорватії відрізняється від української, пояснює балканістка Катерина Шимкевич. Бо зовнішні біженці там – це переважно серби, які жили на хорватській території. Тобто представники ворожої сторони у конфлікті. Держава ж закликала їх до повернення, бо так вимагала міжнародна спільнота. Як вони їх намагалися повертати? Звісно, були заохочення. Були будинки, навіть їм намагалися видавати якусь фінансову допомогу. Але це було от на рівні держави. Вийшов, місцева влада не хотіла повертати сербів. На думку Катерини, для України більш релевантний досвід Боснії, де влада закликала додому своє населення, яке втекло від війни. Але теж безуспішно, бо не створила для цього умов. Немає роботи, немає житла, виплати йдуть тільки з міжнародних фондів. Навіть після війни у Боснії та Хорватії продовжився відтік населення. Люди покидають вже мирну державу в пошуках кращого життя. І це вже інформація для роздумів українській владі, як мотивувати повернутися тих, хто покинув країну під час війни, і зробити так, щоб не поїхали з неї потім. Місяць тому президент заявив про плани створити Міністерство повернення. Поки це лише наміри. Натомість уряд 30 вересня ухвалив стратегію демографічного розвитку до 2040 року. Одна із цілей – заохотити біженців приїхати додому. Їх зараз за кордоном понад 5 мільйонів.
За даними Центру економічної стратегії, станом на січень цього року планували перебратися в Україну понад 52% опитаних. Не мали наміру – понад 7%. 15,8% скоріше не планували, майже чверть не змогли відповісти. Їхні сумніви стосуються непевної безпекової ситуації, рівня доступу до базових послуг та відсутності роботи і засобів до існування. Тобто, створюючи план повернення, слід розуміти, що важливо не лише збудувати будівлі. Потрібна інфраструктура, робочі місця та безпека. Визначити ті громади, куди відносно можна повертатися, і працювати як з цими громадами, але також визначати потребу в тих потребу в людях, так? Тобто, які потрібні люди, які фахівці, інформувати людей про можливості роботи. Одна з таких громад – Ужгород. Наразі у місті зареєстровані понад 27 тисяч переселенців. Готові прийняти ще, щоб побудувати соціальне житло для них, потрібна допомога держави, каже мер. А от роботи у місті вистачить. У нас понад 100 підприємств релоковано тільки в місті Ужгород. Робочі місця у нас ми об'являємо через наші засоби масової інформації і інші державні органи, які мають дотичні до цього. Звичайно, ми робимо, даємо таку інформацію, де саме по яких професіях потрібні робочі місця. Алла, яка живе у Хорватії, поки їхати в Україну не планує. На запитання, що б спонукало, каже, безпека і можливість влаштуватися на свою попередню роботу у школі. Ольга Читайло та Світлана Ковбиця, «Факти», ICTV, «Єдині новини». На цьому все. Більше новин за 15 хвилин. У цій студії зустрічайте Петра Дем'янчука. Я з вами прощаюся. Бережіть себе. На все добре.